сьогодні День гідності, і ви бачите, що наша країна виборює нашу гідність, наше право на життя, нашу демократію дуже важкою ціною, ціною життів. І сьогодні ми поклали квіти біля дошки Євгену Котляру. Це той харків'янин, який загинув, один із перших загинув. З того все розпочалося, розпочалась боротьба наша за гідність. І сьогодні Росія, яка воює проти нас, вони хочуть зробити таким чином, щоб ми були частина Росії, але ми не дозволимо це зробити, перемога буде за нами. Так, важко, але ми витримаємо, ми переможемо.